ховали навіть ті самі гранати в дитячі іграшки, ховали просто в побут, тобто чи це серванти, чи це що завгодно. А і був такий випадок, що навіть була знайдена граната в дитячій колясці. Так сапер Микола Пітель розповідає про перебіг нещодавньої поїздки на заміновану Миколаївщину. Він та його четверо колег з піротехнічного відділення ГУ ДСНС Рівненщини перебували там понад місяць. Чоловік каже, попри постійну загрозу їхньому життю, розуміють, головне завдання – повернути людям безпеку. Вона завжди екстрена, вона завжди, завжди піротехнік, тобто сапер, думає на пару кроків вперед, що воно буде і як воно буде. На рахунок захисту так само були такі випадки, що хлопці, на жаль, підривалися на протипіхотних мінах, і бронежилет, каска рятував доволі життя. Вибухотехніки кажуть, нині Миколаївщина вважається одним із найбільш замінованих регіонів. Тож, аби якісно виконувати свої завдання та ліквідовувати вибухівку, яку залишили росіяни на нашій землі, попередньо кожен із бійців пройшов курс підготовки. Він тривав 3 місяці. Крім того, кожні 3 роки у них відбувається перепідготовка на підвищення кваліфікації. Сапер Тарас Степанов пояснює, все тому, що з плином часу змінюється якість та потужність вибухових пристроїв ворога. Каже, найскладніше працювати із протипіхотними мінами. Тому що зараз дуже велике різноманіття їх, різні конструкції по-різному спрацьовують, і різні фактори на них можуть вплинути. Так як ми ходимо в бронежилетах, у нас металу багато, і от оці магнітні міни можуть спрацювати, коли ми будемо до них наближатися. Крім того, часто саперам доводиться знешкоджувати й касетні елементи та боєприпаси. Артилерійські снаряди, різні типи гранат, реактивні боєприпаси та інші види вибухівки. Для того, аби усе це зробити якісно, працюють у команді. Самі ж вибухові пристрої класифікують за їхньою небезпечністю. Ідентифікуємо вибухонебезпечний предмет. Перша категорія, друга категорія, можна його транспортувати, не можна його транспортувати, чи будемо знищувати на місці. Якщо знищуємо на місці, виставляється оточення, при потребі навіть відселяються люди, може перекриватися дорога і проводиться тоді знешкодження. Граната, відповідно, менший розльот уламків. Якщо снаряд, більший розльот, і виходить, що на більш віддалену відстань треба відійти, виставити оточення, підтримуємо зв'язок, все по команді робиться. Вибухотехніки кажуть, немалу роль у їхній роботі відіграє ставлення мешканців тих регіонів, де вони працюють. Через незнання місцевості часто звертаються до людей. Ті ж, в свою чергу, завжди готові прийти на допомогу. Коли ми приїжджаємо в певний населений пункт, ми першим ділом ми спілкуємося з людьми. Та якби питаємося, де, що, до чого, хто то, як був. Вони більшість показують, що там, наприклад, в тому чи тому місці, там були бої, там, це саме, там стояли там позиції, там стояли українці, ну, українські наші, там стояли російські війська. Тобто це вже дуже допомагає в плані тому, що ти знаєш, де що може бути. Зрозуміло, з нашої сторони там не буде такого більш, як заміновано чи що, чи як. Вже можна буде предполагати, що з цієї сторони, де стояли російські війська, там вже більше буде забруднена територія вибухонебезпечними предметами. Робота саперів складна та сповнена небезпеки. Кожен із них знає, чого це йому може коштувати. Водночас вони продовжують виконувати надскладні завдання і щодня працюють задля нашої безпеки. Софія Капіно та Артем Шаула, телеканал ITV.